дуже багато людей є, мабуть, у яких ну, хтось з родичів той поїхав на кордон, за кордон, на заробітки. Тобто я сам з Західної України, з Івано-Франківщини. У нас про це не дуже було прийнято говорити, але коли ти починаєш ближче там, з кимось спілкуватись, то виявляється, що більш ніж у половини моїх однокласників, а коли я вчився в університеті, то є однокурсників, які власне з Західної України, хтось обов'язково був за кордоном. Тобто, якщо це не батько, то матір. Якщо не батько, то матір, в моєму випадку, наприклад, то принаймні дядьки. Зрозуміло чому. Для багатьох із вас, в тому числі, тут знайомий. Я можу сказати, що ну, коли я писав цю книжку, для мене проблемою було не так знайти матеріал, як цей матеріал відсіяти. Чому? Тому що дуже часто ти надто близько знайомий з людьми, про яких ти пишеш. І тому ну, я впевнений, що багатьом людям доволі неприємно було б, якби їхню там особисту ситуацію дуже чітко розписували. І тому проблема з цією книжкою була скоріше, щоб не списувати її з когось одного, а спробувати зробити якесь таке от узагальнення.